Мейдан ФМ більше не мовить в Крим. Перша кримсько-татарська радіостанція не змогла погасити борги перед провайдером за ретрансляцію на окупований півострів. За словами Елінура Іслямова, гендиректора медіахолдингу АТР, куди входить радіо Мейдан, це вже друге відключення за її 16-річну історію. Вперше радіостанцію відмикали російські окупанти, але у вересні 2015 року завдяки підтримці української влади та лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва відновили мовлення з Києва. За словами Елінура Іслямова, це чорний день для всього холдингу АТР. А радіо Мейдан продовжує мовити через супутник, а також на ФМ-частотах в Києві та Генічеському районі Херсонщини. Нагадаємо, через внутрішнє розпорядження Міністерства реінтеграції телеканал АТР і Лялє та радіостанція Мейдан ФМ не може отримати фінансову підтримку. Выглядит так, что вот сегодняшнее руководство Украины допускает такие вещи, которые позволяют выключать 16-летнюю почти радиостанцию крымско-татарскую, которая вещала на Крым. Поэтому это очень печально, скорбно, но будем идти дальше. Мы будем идти дальше уже не первый раз, и мы победим. Мы вернемся в Крым. Крымско-татарский народ не раз доказывал, что мы поднимаемся из пепла, если надо.